Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо з вами про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначено логотип компанії, назва, в даному випадку це капуста білоголова «Куїзор», її фото. Також має бути зазначено, що це гібрид, кількість насіння, партія та лот. З іншої сторони вказана назва на декількох мовах, також зазначено, що це гібрид, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот, маса тисячі насіння та фракція даного насіння. Зазначена також адреса постачальника. Дане насіння протруєно тірамом. Також є інформація щодо використання та зберігання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.